за умовами навчання на електронну скриньку підприємства надійшов анонімний лист, в якому було вказано, що на території підприємства закладено декілька видів вибухівки. За легендою, повідомлення від аноніма було отримано о 14-й годині. За 5 хвилин на місце події прибула група швидкого реагування Національної поліції, 3 спецмашини служби з надзвичайних ситуацій та працівники вибухотехнічної служби Національної поліції. На деякий час було перекрито транспортний рух по вулиці Вінтера поблизу адмінбудівлі філії Дніпровської ГЕС та виставлено оточення з бійців Національної гвардії. Тим часом екстрено евакуювали співробітників підприємства, де відбувались тренування. Під час відпрацювання нештатної ситуації знайшли 2 вибухонебезпечних пристрої. На одному учбовому місці ми руйнували його за допомогою використання роботизованого комплексу гідроударом у вибухозахисному контейнері. На іншому учбовому місці, по-перше, здійснювався пошук за допомогою кінолога зі службової собакою з пошуку вибухових речовин. Службовий пес Воланд відшукав місце знаходження саморобного вибухового пристрою за лічені хвилини. До цього от апортувального предмету підлажується запах, тобто він позначає і в грі це все відбувається. Собачка вдало дуже виконала роботу, він пішов, принюхався, обшукав місцевість і там, де знаходиться зривний пристрій, сів. Згодом спеціаліст вибухотехнік у захисному костюмі за допомогою маніпулятора переніс підозрілий предмет до спеціального контейнеру, де його було знешкоджено. Співробітник спеціальної служби Національної поліції Олексій працює вибухотехніком 2 роки. Каже, звикнути до емоційного напруження під час виконання роботи вдалося не одразу. Загалом це, звісно, такий адреналін, скажімо так, і такі емоції потужні, скажімо. Зараз вже спокійно на душі? Ну так, звісно, після роботи вже. Під час тренувань також відбулось бойове розгортання вогнеборців, які повинні були імітувати ліквідацію можливих наслідків пожежі на об'єкті. У результаті навчань координаційна група антитерористичного центру спільно із адміністрацією підприємства узгодила подальший план проведення подібних тренувань. Це дуже важливо в теперішній час, тому що ми повинні тримати об'єкт в надійному стані з належною охороною об'єкту. Це навчання допомагає нам в рішенні задач охорони об'єкта всієї Дніпровської ГЕС. Валентин Пересипкін, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.